Доброго ранку, прокидайтеся з подіями і новини Донбасу. На цю мить повідомлю вам я, Дар'я Растрогуєва, Куценко. У заказнику Самсонівська заводь руйнується гідроспоруда навколо ставка. Дамбі майже 30 років. Заповідник знаходиться в Білокураканському районі поблизу села Лизине. В центрі заказника штучна водойма площею 100 гектарів. Самсонівський став. Зараз жара піде, вода випаровується, мільчає. Кормиться рибі менше становиться все те. О, вода падає, риби багато і вона починає задихатися. А зимою тим льод, ми ходили, бурили, а все одно риби багато і задихнулися. 3 роки назад 6 прицеп толстолоба збирали, щоб не пішла якась епідемія. Розрушена практично зовсім її не існує. Тому що рівень води не тримається, відповідно, гине риба. Дамба позаростала все деревами, дерева підривають, плити розрушені повністю. Зараз ми удаляємо дерев'я. Гребля приходить в розрушення. От, щоб все це убрати, виріжемо дерев'я, потім попросверлюємо. Уложим местами кое-где бетон, кое-где это самое. По новой шлюз будем ремонтировать, потому что вода страшно течет. Ну и прочие второстепенные работы. Власника у гідроспоруд немає, тому ремонтувати їх нікому, розповів директор департаменту земельних і майнових відносин Сергій Олейников. Гідротехнічна споруда, вона не взята на баланс і не передана при розпаюванні КСП «Прогрес» на той момент, коли були розпаювані землі сільськогосподарського призначення, і вона знаходиться безсхозна. На нашу думку, і ми підготували, скажімо, дорожню карту, яка передбачає порядок передачі гідротехнічних споруд наших обласних на всіх водоймищах на баланс міських селищних рад. За словами заступника голови об'єднаної громади Віктора Носулі, взяти на баланс ці споруди може Білокураканська територіальна громада. Проділена інвентаризація не тільки Самсоновської заповіді, як я впереді говорив, а й всіх остальних гидравлических, ну, гидросооружений, которые находятся на нашей территории. Очень важный на сегодня вопрос – очень четко изучить законодательный процесс, чтобы как бы можно быстрее и законно принять на баланс эти безхозяйственные объекты. 3 травня до своїх осель повернулися жителі Миколаївського будинку на вулиці Синецького, 22. В їхнє помешкання на початку липня 14-го влучив снаряд, зайнялася пожежа. Тоді лишився фундамент та дерев'яні перекриття. Впродовж 4 років краматорська фірма-підрядник робила ремонт, перекриття. Там зараз бетонні, фасад утеплили. 10 мільйонів гривень на то виділили з обласного бюджету. Я пронес 2 війни. Первая война в 43-м году, левая нога раненая. А второй раз в 14-м году. Ну все, пережили. И сегодня у нас очень счастливый день. Будинок на 8 квартир. Тут нова сантехніка, газові плити та холодильники. Ми повернулись додому. Я не знаю, що для кого, як означає слово «дім». Я звідси виходити не хотіла в ті дні, тому що я себе тут відчувала захищеною. А тепер, ну, ми повернулись додому. Понад 1000 мішків для українських військових зібрали жителі Сватового. В зоні проведення операції об'єднаних сил бійці будують з них укріплення. Місцеві школярі мішки розмалювали та написали побажання для захисників. Я рисую війну та мир, як на війні вмирає дитина коло мати, і мати плаче. А на мирі будуть щасливі діти. Будуть діти рядом зі своїми матерями, зі своїми батьками. Батьків не будуть забирати на війну, і вся сім'я буде жива. Я рисую свою любов к Україні. Я хочу, щоб всі на фронті були намного, у них більше було щасливих емоцій, тому що вони знають, що всі їх люблять, всі чекають, що вони повернуться живими. Ці подарунки планують передати бійцям до Дня Перемоги.
ті часи люди перемогли, і в цей час ми теж можемо це зробити. Учні другої школи Сватового 44 мішки для бійців купили самі. Ціна одного близько 4 гривень. Будемо сподіватися, що мішок із Сватівщини, розмальований дітьми Сватівщини, дасть змогу зупинити цю війну, захистити нашого бійця на фронті. Ну і малюнки, і побажання додадуть йому настрій. Наразі це все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук. А якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте за номером, що зараз на екрані. Гарного ранку та ясного розуму впродовж дня і до зустрічі о 8:00.